Олег Ляшко, Радикальна партія. Коли Ірина Луценко підійшла до мене з пропозицією підписати цей законопроект, я підписав його ні секунди не задумуючись. Мій батько кинув мою матір, коли вона мене народила. Моїй мамі не було за що мене виховувати, вона здала мене в дитячий будинок. Я 6 років виховувався в дитячому будинку і потім з 1 по 11 клас в школах-інтернатах. Таких, як я, дітей сьогодні кожна третя сім'я. Без батька. Батьки народили дитину, потім пішли до іншої. Кинули жінку, кинули дитину. Обов'язок держави – підтримувати і допомагати цим дітям. Допомагати батькам, допомагати матерям. А обов'язок чоловіків, коли вони народили дитину, відповідати за неї. Тому я закликаю весь парламент проголосувати за цей законопроект, підтримати неповні сім'ї і створювати умови, щоб сім'ї в Україні були повні, щасливі, з нормальною роботою і достойною зарплатою.